Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про суспільно важливі проєкти для молоді. В нашій студії асистентка проєктів громадської організації «Гендерний клуб Дніпро» Валерія Рєпіна. Рєпіна – асистентка проєктів ГО «Гендерний клуб Дніпро». Навчається у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ та Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. Хобі – фото та моделінг. Улюблена страва – лазанья. Я вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Валерія, тож молодь з Дніпра вже почали навчати писати блоги на суспільно важливі теми, і ви, до речі, є координаторкою цього проєкту. Розкажіть, будь ласка, що це загалом за така програма і як до неї долучитися? Проєкт називається «Мир у цифровий час». Мета цього проєкту – це розбудова миру, порозуміння, а базується воно на проявах визнанні недискримінації, рівенства, прав людини. Ми навчаємо молодих осіб, студентів, підлітків писати на суспільно важливі теми, розвивати свої блоги. В рамках проєкту вже пройшло 2 дводенні тренінги. Один з них був присвячений темі блогерства. Саме спікерами був Максим Забуга, журналіст, та Сергій Штурхецький, тренер з медіаграмотності. А скажіть, будь ласка, тобто вже 2 таких майстер-класи, так, 2-денні тренінги вже відбулися, тобто ви вже зібрали групу, чи може хтось, той, хто бажає, ще може долучитися? Так, звичайно, буде продовження? Це не весь проєкт, до нас можна долучитися особи, яким цікаво цим займатися, які готові вести блог на ці теми. І також ми запрошуємо внутрішньо переміщених осіб, бо для них є актуальною ця тема. Можна звернутися за контактами та долучитися до проєкту. Ще будуть проведені блог-кафе на протязі жовтня, листопада та грудня. Ми проводимо їх в приміщенні на проспекті Дмитра Верницького, 99D. Там є приміщення з усім обладнанням, яке так потрібно. Тому ми усіх запрошуємо, можна звертатися до мене, можна звертатися до Анни Мягких, і ми будемо раді усіх чекати в нашому проєкті. Зрозуміло. А скільки вже саме школярів і студентів вищих навчальних закладів приєдналося до цього тренінгу? Ну, тобто, от перший, другий день тренінгу, скільки вже було, і розкажіть. Зараз в проєкті 24 особи з числа студентства та ліцеїсти міського юридичного ліцею, студенти Дніпровського гуманітарного університету та університету митної справи та фінансів. Також вони їздили, було 5 шкіл тренінгів у Києві саме. Студентів навчали, учасниці навчали вести блоги на теми. У кожного була своя тематика. В когось це був стрімінг, в когось це було як писати пости. Резолюція 1325 була тема. І коли учасники та учасниці повертаються, вони також навчаються один одного у форматі блог-кафе. Тому блог-кафе ще будуть тривати, і до нас, звичайно, можна долучитись. У нас не обмежена кількість за учасниками. А вже є якісь результати? Тобто після цих тренінгів або в форматі їх, напевно, вже учасники знімали саме ось ці відео для блогів, або писали тексти під керівництвом тренерів, і вже, напевно, кудись викладали, і вже є результати, так? Так, звичайно. Є пости, публікації на порталі MustPost Today. Також учасники та учасниці діляться своїми враженнями, своїми думками, пишуть свої пости, публікації на Фейсбуці або в інших соціальних мережах. Все це доступно, можна подивитися за хештегами, для того, щоб було видно, що саме ці публікації відносяться до проєкту.
Загалом, от саме про цей проєкт, і щоб до нього долучитися, то треба зайти на сторінку «Гендерний клуб Дніпро», чи як вона вірно називається, так. І там є вся інформація, так? Можна написати на сторінку «Гендерний клуб Дніпро», там є пости публікації наших учасників. Uh-huh. Про сам проєкт краще, ну, мабуть, зателефонувати або написати на пошту. Uh-huh. Ось, uh-huh. Ну, бо в групі є декілька модераторів. Ці всі контакти на Фейсбук-групі є, можна знайти і пошту. Можна, і... Можна, я можу дати, продиктувати або написати. Так, будь ласка, давайте контакти продиктуйте. І, добре, я можу продиктувати своїм. Валерія, номер телефону 095-59-17-177. Тобто можна до мене звертатися, телефонувати. Добре, ми тоді в тексті публікації також залишимо ваші контакти, щоб, в принципі, так, могли добре. З вами зв'язатися. Я так розумію, все навчання безкоштовне, так? Так, звичайно. Ми збираємося в приміщенні, ми нічого, ну, ніяких коштів від учасників не беремо. Це безкоштовно. Угу, зрозуміло. Онлайн чи офлайн? Чи можливий онлайн, наприклад? Я так розумію, що ці попередні заходи були офлайнові, тобто вони так. були або в Києві, або тут у Дніпрі. І далі як буде відбуватись? Ми сподіваємося на офлайн. Поки угу. що проводимо офлайн, поки дозволяє ситуація у місті. Але якщо це буде неможливо, то ми будемо проводити усі ці активності онлайн. Проте деякі учасниці доєднуються до нас онлайн, якщо вони не мають можливості доєднатися mm. офлайн. Mm-hmm. Можливо, є якісь записи, які ви потім поширюєте. Записи, я маю на увазі відеозаписи самого тренінгу, які можете потім поширити для тих, хто не зміг доєднатися. Чи... Ми такого не робили. Такого. Ну, в нас є фото і коротенькі відео, які ми просто викладуємо у соцмережах для просвітницької кампанії, щоб знали про проєкт, долучалися і mm-hmm. поширювали. Зрозуміло. Що потрібно, щоб приєднатися? Можливо, там, я так розумію, якась професійна відеотехніка, техніка не обов'язково для того, щоб знімати блог. Ну, тобто, якщо відеоформат, то треба мінімум мобільний телефон чи так, ну, не є якихось жорстоких умов, ну, головне бажання, і якщо, ну, щоб людина писала, вміла писати, якщо вона не вміє, ми навчимо. Але, ну, якісь технічні засоби, вони не потрібні. Ну, у кожного є телефон, це звичайно, але якоїсь професійної вищої освіти або ще чогось такого ні. Зрозуміло. Тоді можемо, от з якого віку все ж таки, ви сказали, що ліцеїсти, з якого віку можуть приєднатися до вас, або студенти, когось, хто старше, ніж там якісь обмеження є? Чітких обмежень немає, тобто, ну, це не обов'язково особа повинна там лише навчатися в університеті, вона може випуститися, вона може бути старше. Ліцеїсти в нас найменшому учаснику 15 років. Угу. Тобто такий вік, звичайно, можна. Угу. Якщо трохи менше, то ви, в принципі, можна з вами зв'язатися і так, це обговорити. Можна так, ну, проговорити особисто, якщо, ну, це буде можливо, то звичайно. Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, Валерія, в принципі, ви готові всіх, так би мовити, приєднати до себе? От ви сказали, вже заплановано кафе, так? Так. А ще є якісь тренінги, тобто дні тренінгу, от якось якась така програма, наскільки вона розрахована все ж таки? Взагалі проєкт розрахований до кінця грудня, тобто до початку 2020 року. Тренінги вже закінчилися, їх було всього два, тобто на тему блогінг та на тему лідерства. Далі йдуть блог-кафе, але під час цих блог-кафе в нас, звичайно, є спікери-спікерки, які діляться обміном знань своїх. В нас, наприклад, на одному з блог-кафе був мандрівний фестиваль «Докудейс.ua». Учасниці дивились фільм і надавали свої коментарі щодо цього, ну, на таку тематику, яка запропонована проєктом. Тренінгів не буде, але будуть блог-кафе, і вони теж дуже інформаційні, і учасниці, які приїхали з Києва, будуть ділитися усім тим, що вони, саме чому вони навчилися в Києві. Це і буде таким інформаційним компонентом. Загалом, до вас потрібно йти лише тим, у кого є вже ідея зняти або написати текст якийсь для блогу саме на суспільно важливі теми.
Чи можна приходити без теми будь-якою, а ви вже надасте якісь такі, знаєте, якісь поради, можливо, або так, якісь знання, і тоді людина вже буде, так би мовити, створювати якийсь матеріал, ось все ж таки з обраних тем. Так, звичайно, ми навчимо, як писати, на які теми розповімо, ну, про що можна написати і як це правильно зробити. Тобто, не обов'язково, ну, в людини повинна бути якась чітка тема, що я хочу писати там лише про це. Ні. Якщо, ну, не визначено цього, то, ну, звичайно, ми надамо якісь рекомендації і поради. А можливо, от вже з тих учасників, які вже з вами працюють, так, співпрацюють, можна так сказати, на які теми все ж таки, ну, про які теми замислюються, от саме суспільно важливі, на які теми вже почали створювати або вже створили матеріали самі молодь, яка вже з вами? Ну, одні з останніх блогів це були щодо відношення людей з особливими потребами. Щодо гендерної рівності, недискримінації, також писали багато про лідерство, про ці якості, які повинні бути, ну, у людини, у такої громадського діяча. Тобто, в принципі, молодь про все це думає, пише, замислюється і вже починає створювати завдяки допомозі тренерів. Так. Тобто, в принципі, от саме миротворчі процеси, можливо, у вас якийсь конкурс запланований потім ось цих матеріалів, які створюються. От якось ж все ж таки хочеться підтримати, можливо, найініціативніших учасників. Конкурсу, наскільки я пам'ятаю, в нас не заплановано. Ми обучаємо безкоштовно осіб, вони пишуть блоги, розвивають, потім вони можуть перейти до якоїсь своєї діяльності професійної, вузької. Тобто ці знання використати для себе в особистих цілях. Зрозуміло. Наскільки я знаю, от саме гендерний клуб Дніпро, громадська організація, досить багато різних проєктів проводить. І сексуальне виховання, так, дітей і молоді. І, можливо, розкажете ще про інші, куди можна приєднатися. Був тренінговий курс для підлітків, саме, ну, сексуальна освіта. Участь брали діти, але більш такого віку, коли вони, ну, розуміють, про що буде мова, тобто не дуже маленькі, не зовсім маленькі. Курс закінчився, він був волонтерський проєкт, але є ще інші. Волонтерський, тобто безкоштовний, маєте на увазі. Так. Ну, дітям дуже сподобалось, наскільки я бачила їх фідбек, вони такі зацікавлені, що, ну, вони так жваво все обговорювали, і батьки залишилися, ну, довольними, що, ну, ми трохи боялися, як вони до цього віднесуться, але все дуже добре і нам дякували. Щодо зараз проєкт триває, він називається «Біг, безпека, інклюзія. Гендер в освіті. Гендерний аудит як інструмент змін». Це проєкт, в якому вже деякі заплановані заходи відбулися. Наприклад, ми взяли 5 команд, відібрали з різних шкіл Дніпропетровської області. Для гендерного балансу ми обрали учня, ученицю та вчителя або вчительку. Вони пройшли тренінговий курс онлайн. І ми завітали до них у школи, де провели гендерний аудит навчальних закладів. Це такий аудит візуального простору та навчальні програми, наскільки вони є гендерно чутливими. Наразі в нас 6 жовтня планується супервізійна зустріч. Ці команди ми збираємо у Дніпрі. І в результаті цього буде написана стратегія гендерної рівності. Команди будуть соавторами з нами, яку ми плануємо впровадити на результати цього аудиту в інші навчальні заклади міста Дніпро. Тобто це буде така підсумовуюча зустріч, там, де всі учасники поділяться. Так, своїми. Своїм досвідом, з результатами, так? І ви також, я так розумію, вже підсумуєте ось цю оцінку, гендерний аудит всіх шкіл.
А загалом, от коли ви проводили все ж таки ось цей гендерний аудит, яким чином, розкажіть, він проводився і до яких висновків все ж таки дійшли, наскільки гендерно чутливі зараз програми навчання або що оцінювали так? Ну, саме я не можу сказати щодо програм, щодо якості оцінювання, бо я не експертка, я не оцінювала. Але до школи я приїжджала, це, ну, виглядало таким чином. Експертки та, ну, членкині громадської організації приїжджали до навчального закладу. Ми у форматі нетворкінгової зустрічі розмовляли з вчителями, вчительками, директором, тобто з адміністрацією школи, розповідали, що ми саме будемо робити. Після цього ми проходили по залам, по навчальним класам, дивилися навчальні програми, посібники, коридори, тобто наскільки все, як це все виглядає, ми робили фотографії. І так робили в кожній із 5 шкіл. Потім це все збирали, аналізували, і результати вже будуть представлені у стратегії. І саме до цих вже результатів, коли вони зібрані, ми залучили зараз саме ці команди зі шкіл, щоб вони подивилися тепер з точки зору, коли ми їх навчили на тренінгах, що вони бачать тепер, що в них правильно або неправильно, або не гендерно чутливо в школі. От, до речі, цікаво, ви гендерний аудит проводили ще до навчання фахівців гендерно чутливості, так? До. Так. А зараз вже, так би мовити, вже існуюча картинка після навчання, вона відрізняється від того, що було. Саме те, як реагують вчителі, вчительки, учні, учениці на те, що вони тепер бачать саме ці недоліки, які бачили ми, але не бачили школи. Тобто вони зараз самі надають фідбек собі, своїм школам, своїм навчальним програмам і вже, ну, мають бачення, як це змінити. Ну, як на мене, от, знаєте, такі радянські якісь стереотипи, які існували тоді, що дівчинка в рожевому, хлопчик там синій, образно кажучи, там ще якісь речі, дівчинка в спідничці, так, там хлопчик в штанцях, ось навіть це, і воно якось так, знаєте, от самі вчителі, які уважного віку, вони от згадують те, що було, і зараз це транслюють дітям, але ж якщо зараз сказати і говорити про гендерну чутливість, то треба навіть от цим фахівчиням, цим вчителям, вчителькам досвідченого віку вже пояснити ось ці всі принципи, і чому так не можна вже робити, як колись робили, і казати, а треба інакше. І от я так розумію, що ваша програма також націлена на те, щоб пояснювати, а взагалі вчителі і саме колективи шкіл, вони як сприймають? Одразу позитивно сприймають ось цю інформацію, чи є якийсь негативний одразу фідбек, а потім вже відбувається розуміння після всіх, так би мовити, таких роз'яснень зрозумілих? Ну, на щастя, з негативом яскравим ми не стикнулися, але була якась насторожливість. Але зараз, після навчання, вчителі і вчительки самі запропоновують навіть, що ось, а ми ще бачимо ось це, давайте це змінимо. Тобто це дуже надихає, коли вони тепер, коли це розуміють, розібралися у цій тематиці, ну, можуть самі пояснити навіть нам, що в них ще є, а ось у нас є це. Тобто вони це самі бачать. А команди були так сформовані якраз таки для того, щоб була різна вікова. Тобто так, є вчитель і є учні-учениці. Хто як вважає і, ну, на якому рівні знаходиться, щоб на усіх рівнях, ланках школи це запровадити. Зрозуміло. А, до речі, чи відбувався гендерний аудит саме підручників шкіл, якими користуються зараз вчителі і учні? От наскільки гендерний баланс є саме в книжках? До цього йдеться, і, ну, до цього йдуть, але
чи все вже ідеально в цьому плані? Саме дослідження, яке ми проводили, це навчальні програми, за якими, тобто не підручники, навчальні програми, за якими навчають дітей. Також, наприклад, це програма проведення 8 березня або Дня захисника вітчизни називається в деяких програмах. Тобто такі, але не підручники. Щодо підручників, ми робили просто візуально, їх фотографували, коли вони стоять, наскільки цей підручник відображає гендерну рівність, і це дуже часто не так. До речі, щодо свята Дня захисників та захисниць, як воно вже зараз офіційно називається, чи розповідали ви про це фахівцям шкіл, так? От саме колективу шкіл, і чи пояснювали їм, що от треба тепер називати свято ось так, і чому саме, а не так, як раніше було? Тому що я так думаю, що це така новина для, в принципі, для всіх, хто не стикався з темою гендерної рівності, і треба більше розповідати саме от про такі, знаєте, навіть свята, для того, щоб розуміння все ж таки пригодило, що треба все ж таки. Це планується жінок і чоловіків, навіть от стосовно свята. Це планується в майбутньому, тобто зараз, коли ми проаналізували ці навчальні програми, ми до супервізійної зустрічі будемо також показувати, які напрацювання в нас вже є, і якраз розповідати про ці теми. Бо навчальні програми також стосувалися цих свят. Коли саме буде ось ця супервізійна зустріч? 6 жовтня. 6 жовтня. Після 6 жовтня ви будете оголошувати, так би мовити, ось ці саме результати гендерного аудиту і результати роботи цієї програми. Можливо, скажете, де їх можна буде подивитись? І поки що їх немає. Ми якраз зберемося на супервізійної зустрічі, послухаємо ще, можливо, є якісь напрацювання у команд шкіл, і все це будемо оформлювати у стратегію. Поки що дату я не можу назвати, коли це буде готово, бо ми ще будемо над цим працювати. Гендерна стратегія – це буде для області, обласна стратегія, так? Ми будемо намагатися це поширювати так, у навчальних закладах. Зрозуміло. А скажіть, взагалом зараз є якась існуюча така, можливо, ви знаєте, гендерна стратегія, яка працює, в принципі, є така обласна, яка має свої терміни? Я не знаю інформацію щодо таких шкільних саме стратегій гендерної рівності по школам. Так. А от саме шкільних, таких, які зараз існують, я не чула. Зрозуміло. Валерія, а розкажіть, будь ласка, можливо, ще якісь такі для молоді або навіть не для молоді є існуючі проекти, до яких можуть долучитися дніпряни або мешканці Дніпропетровської області? Наразі з тих проєктів, які ми впроваджуємо, це оці два про біг і другий, який я пропонувала долучатися студентам та тим особам, внутрішньопереміщеним особам. Це з існуючих. Поки що в нас два проєкти, які впроваджуються паралельно. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от з дітьми ви працюєте і, в принципі, саме коли діти, от ви сказали, що було навчання по сексуальному вихованню і волонтерський проєкт вже відбувся, а чи буде продовження? Я так розумію, у вас періодично, раз на кілька місяців, все ж таки проводяться ось такі волонтерські проєкти, до яких можна долучатися теж, як ви збираєте, як їх анонсуєте, як оголошуєте? Ми сподіваємося, що ми проведемо такий проєкт, бо ми отримали фідбек, що людям це сподобалось і вони хочуть ще. У найближчий час ми це проводити не збираємось, бо ми не можемо сказати, яка буде ситуація з ковідом і в нас є запланований графік. Але ми сподіваємося, що ми ще проведемо цей проєкт або схожий проєкт волонтерський. І обов'язково вся інформація з'являється у нас на сторінці «Гендерний клуб Дніпро».
Фейсбук. Наприклад, є ще такий проєкт. Це не проєкт, це група підтримки для осіб, постраждалих від домашнього насильства. Це не обов'язково жінки, але ну, що найчастіше, то вони збираються раз на тиждень з психологинею та проводять такі зустрічі підтримки, розбирають свої проблеми. Ну, і наша організація включена до саме цих заходів. До цього можна ще також залучатися, і інформація є на сторінці в закріплених. Тобто або в закріплених повідомленнях на сторінці, або телефонувати вам, і ви теж розкажете, як долучитись до цієї програми. Так, так. В закріплених там також вказаний мій номер телефону, контактний, можна звертатися. По всім проєктам до вас. Дякую вам. Дякую вам, Валерія, що сьогодні прийшли. Загалом говорили про суспільно важливі проекти для молоді, які проводить гендерний клуб Дніпро для мешканців Дніпра та області. Я так розумію, теж можна так, долучатися. Так. Так? Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрити» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрити» у Facebook. До побачення.